Триумфаторкою 41-ї церемонії вручення премії American Music Awards стала виконавиця кантри Тейлор Свіфт. 23-річна співачка взяла 4 номінації і, зокрема, найпрестижнішу артист року. Свіфт обійшла Аріану, Джастіна Тімберлейка і Бруно Марса. Її платівка під назвою Red також стала найкращим кантри-альбомом року. На другому місці за кількістю нагород Джастін Тімберлейк. Він переміг у 3 номінаціях. Став найкращим виконавцем у жанрах реп або хіп-хоп. Ну, а червона доріжка церемонії майоріла зірками епатажна Леді Гага, яка цього разу прибула на штучному білому коні, була у центрі уваги папарацці. Номінантів та переможців American Music Awards обирали голосуванням в інтернеті. Церемонія вручення в одному з лос-анджелеських театрів тривала 3 години і транслювалася у прямому ефірі.